Несмертельні ураження отримав чоловік 81-го року народження. Він син пасічника. Товариша загиблого загинув, його посікло осколками. Вже встановлено, що вибухнула граната часів війни. Люди, які вже не раз потрапляли у поле зору міліції через чорну археологію, скоріше за все розкопали її на місцях проведення бойових дій. Хазяїн пасіки не пострадав, пострадав його прийомний син, отримав множественне ранення, яке характеризується рваними ранами, а друг прийомного сина, который 87-го года рождения, умер на месте происшествия. Происшествие случилось из-за личной неосторожности указанных граждан. Следственная оперативная группа была установлена, что взрыв произошел из-за ненадлежного разбирательства с взрывоопасным предметом, предварительно гранатой времен Великой Отечественной войны.